Всем привет-привет, с добрым утром. Сейчас мы находимся в месте Пирятине, на парковочке. Народ уже трошки пороз'їжджався. Учора, як проривався з города Києва, я вже нічого не знімав. Думаю, вже буду зараз їхати. Коротше, що я планую сьогодні? Сьогодні я планую вигрузити Кременчук і Олександрію. От, Олександрію. А там тоді далі мені виходить їхати на Нікополь. От, но. Подивлюся по навігації, куди воно мене поведе. Либо через Дніпр, либо через Кривий Рог. Бо я точно не знаю, як вона мене там поведе. Так, я не їздив на Нікополь іменно. От якраз у мене товариш на заправочці ліг спати, то зараз будемо місці з товаришем. Правда, він їде на Харків. Ну, хоч до з'їзду на Кременчуг проїдемося в місті. Він спить на зеленому мерсіку, якщо бачите. Бачите? Возлі стели якраз зелений мерсік, п'ятитонечок зелененький. Зараз поїдемо, будемо його будити. На часах у нас вже почти 7:10. Машинка прогрілася. І будемо потихоньку вирушати. Так, йдемо зараз на заправку, на касу, за стояночку платити, бо підійшов до ребят. У нас, каже, здачі 100 гривень немає. Коротше, зараз якраз ось подопруся до товариша. Ось на такому мерсіку він працює. От. Підемо, заплатимо. Та й будемо очалювати, бо время вже літить. Віталька. Так, все, друзі, попили ми кави з Віталіком. І будемо йти в бой. Не хоче задня включатися. Не хоче Віталій включатися задня. Пропустимо його зараз, щоб він проїхав вперед. Щось виділується, не хоче задня включатися. І пішла ракета. Як КамАЗик. Рох-рох-рох. У місті будемо їхати, бо він їде на Харків. От. Стали ж з ним отої зутрічка розбудив. Попили кавусіка. Йому лачетосіка взяв. Собі гарячого этого шоколада. О. І полетіла ракета. Вдвоєм, як говориться, гуртом, як говориться, веселіє і батька бить. Поїхали, поїхали. Машинки попрогрівалися, бо я ще зарані встав. Завів машинку. От. Щоб прогрілася. Читаю, думав заправщикам заплатити, а в них здачі не було, то вже зайшов на эту, на заправку, да там уже сделал проплату за стояночку. Да, це что-то я без 28, а я тільки виїжджаю, блин, ё-моё. Ну, це все то я рушу, поки попили кави, то дощ починає потихеньку. Ну, температура плюсова, друзі, 3 градуса тепла зараз показує. Зараз Віталік нас закоптить. Єдет Віталя на Харків. Він сам
в Сарнах живе. От. Каже, десь біля Сарнів загрузився. Бачите, дощик потихеньку розхожується. А в мене сьогодні, я жиру, в планах вигрузити ці два города. Кременчук і Олександрія. А там побачимо, куди нас навігація поведе, кудою краще їхати. Ілі через Дніпр, ілі через Кривий Рог. І там уже рішимо, де тоді, якщо що, будемо спати. На паровозі коптить у нього. Ще фура так забросала всякої срані. А все одно вдвоєм їхати веселіє. Так можна і через усю Україну, грубо говоря, наступати. О, яма яка, нічого собі. Так, що я вам то не казав, виходить, в понеділок я то поїхав на роботу. Одна загрузочка в мене була по місту там рядишком возле мене. Вигрузився. О, договорили б, типа, ще поки там вигружався, то казали, що якщо що, загрузять сюди, це ж на восток. Але там щось у них плани помінялися, там один клієнт щось должен був проплатити, він, коротше, не проплатив. І перенести на вівторок, на вчора, аби сьогодні вже середа в нас. От. І з утра теж вчора мені перезвонили, типу, приїжджай, будемо грузитися. Я тож приїхав з утра, а тоді кажуть, подожди, може там іще пару точок додавляться, а ці ж 33 метри квадратних. Коротше, просидів я до 2 часов дня, нічого так не змінилося. Тоді все-таки загрузили то, що в мене так і було. От. Виїхав я в 3 часа дня. І в 7 часов я вже був в Пирятині на парковці. Бистро я переїхав в Київ, де я попав тільки в тянучку. Це від Вишньового до Жулянського моста. Там, де поворот на Трублаїні входить до світлофора. Оцю часть дороги від Жулянського моста до Тілімков я проскочив хорошо. Потім на табачці внизу як спускався. На с'їзд на сторічку, там прямо на с'їзді аварія була. От. І потім чуть-чуть на підйомі на Южний мост. От. Даже Бориспільську проскочив, все чітко, без ніяких етів. Так що як-то так. Сьогодні в нас вже середа. Весь маршрут, куди я буду їхати, я виложив. Ну, я вам ще раз повторюся. Рейс у мене цей виходить: Кременчук, Олександрія, Нікополь, Запорожжя, Харків. Із Харкова вже домой на Київ. Планую де-то в Харкові бути в п'ятницю я. Сьогодні в нас середа якраз. Грубо говоря, за сьогодні я вигружаю хай этот Кременчук, Нікополь, Олександрію. У четвер я вигружаю Нікополь, Запорожжя. І на п'ятницю у нас остається Харків. Ось така у нас зараз на даний момент зима. Дощова. Осінь була повеселіє. Ну, маємо, що маємо. Так, а ми проїжджаємо поворот на Велику Кручу. Всім приємного просмотру. Так, потихоньку підбираємося вже до Лубну. Дощик таке, наче, знаєте, трошечки вроді би притих. Виїжджав, наче, трохи побольше накрапувало. От. Тільки що товариш дзвонив. Показав ето ти. Учора, каже, під вечорок, каже, дощик ішов, то каже, наче й корочкою, каже, в Києві бралося. Ну, тут, кажу, зараз нормально, з'їду.
3 градуси тепла зараз у мене показує в Полтавській області. Дорожка супер, їдеш і балдієш. Правда, звісно, як зверну на Кременчуг, там уже половина дороги нормальна, а половина дороги печаль. Ну, я вам просніму, покажу все. Може, хтось давно там уже був. Все просніму, прокажу вам, щоб ви були в курсі всіх новостей дальнобоя на даний момент времени. Бачите, слівонька якась така затуманеність непонятна. Вроді би не грудень місяць, а таке впечатлення, наче зараз осінь. Як я кажу, зараз должно сніга бути в пояс. Вже грудень місяць, що ж тут сталося? 3 неділі вже Новий год. А воно що считає? Раз ото був сніжок пройшов за все время. І один раз ото десь ми неділі дві десь назад, десь так. Ото випав конкретно. За ніч насипало сніга скільки що. А так такое. Дожі. Отганяємо Віталю. Прямо на хвості сижу. Лупаша Віталя, блін. 75. Йдем 75. Ну туман, я вам скажу, стає такий, знаєте, трошки побольше. Там наче трохи поменше був. Зараз Віталіка будемо потроху брати на обгон. Ну і 80 лупаша. Я шибу. Ох і звір. Лупаша, блін. Що звір? Так, Полтава 152, Харків 288. Воно так, я вам скажу, знаєте, як отак їдеш на дальні розстояння, хорошо так поігратися, особливо, коли ти їдеш, наприклад, в нічне время, коли хочеться спати, трошки, щоб от сна себе відволікти. А то, знаєте, коли їдеш така однотонна дорога, то треба трошечки разнообразия. Тільки не треба мені зразу зараз писати коментарі, безпечність, третє, десяте. Ми, як говориться, не вчора сіли за руль, так що я согласен, що бережено Бог береже. Ну, можна трошечки фартануть. О, бачите, наче його, як той казав, обогнав, наче й морось пропала. А то вроді би наче всю дорогу морось, а то від нього воно все летить. Так, зараз буде Віталя обганяти. А ну, где Виталя? О, посигналив. Молодец. И пошла ракета. И пошел Виталя по финишной прямой. Да, так добренько пригружений. Я, правда, не спрашивал, чи він гружений. Ну, трошки так машина есть. По весу. Чесно говоря, стільки работаю. Оце так перший раз, що приходиться зустрічатися з товаришем іменно. Ну як, так зустрічалися, ну в плані того, щоб отак оце їхати у місті. В основному, що зустрілися, він там в одну сторону їде, я в другу. А ти практично определенний участок дороги їдемо в місті. Як грубка коптить. Так, а я вже потихоньку на під'їзді до города Лубни. Так, от ми входимо зараз на об'їзну.
міста Луднів. Ну, Віталя як пішов. Резко на обгон. Треба нам не відставати. Тонік Малиш, Дніпропетровська реєстрація. Літім, літім. На Пітітоніку їде. Щось по мобілці клацає. Так, а ми з вами вже звернули на об'їзну. На часах у нас 10 минут 9. Якщо вам чутно на відео чи ні, таке тут бутилочки наче сокотять. Це презенти від нашої фірми заказчикам. Так що прийдеться мені їх аж катати аж до останньої точки. Це так. Утром у спальник, вечором із спальника коробку. Сокотить, торохтить. Це ще тут пряма дорога. Це я собі представляю, як буду там їхати, плигати, скакати. О! Будуть вони в мене дзеленчати. Новогодні бокали. Тут уже бачите, трошечки так і попідлатували об'їзну дно. Ну це іменно до спуска. Тут ця дорога давніше робилася. От. А там зараз вниз вже спустимося, новіший там асфальт буде. Я так поняв, це, мабуть, на цілий день, бо на всю Україну порозтягувалася така погода. Дощами, туманами. Я кажу, саме натуральна осінь. Народ уже потихоньку поживав. Вже мотається, та й время вже читає. Почти 15 минут 9-го. Начався робочий день в усіх. У нас він ще начався вчора, так що ми з вчорашнього дня на роботі. А додому попадемо чи в п'ятницю, чи в суботу. Поки ще точно не знаю. Все залежить від того, як я попаду в Харків і стільки виїду з Харкова, бо як-не-як, з Харкова до Києва 500 кілометрів почти, є що їхати. Схоже, фура Дафік пішов на обгончик. Якраз вітер боковий зліва, що бачите, вся ця срань летить на машину. А ми продовжуємо потихосеньку. О, Лада, яка новенька поїхала. Так, зараз я вже знаходжусь на об'їзної Покровської багачки. Оце і штає. Ну, якщо я не ошибаюся, в прошлому або позапрошлому году туди її зробили. Бо тоді колись було через саму Покровську багачку приходилося їхати. І зараз ми вже будемо з колегою прощатися, з Віталіком. Удачної тобі дороги, Віталя, так само, як і мені. От, і будемо уходити на Кременчук. Коротше, нам, я гляну, виходить 100 кілометрів від траси до Кременчуга. Зараз почнеться в нас дорожка життя. Щось мерседесик, мабуть, поламався, що на варічки їде. Виїжджаємо до мостика і будемо зараз виходити направо. Все, тільки що Віталіка набрав по телефону, попрощалися, пожелали друг другу удачі. Ходимо ми направо. О, аварійка поблимав.
Ми тут, друзі, уходимо направо. А він поїхав на Харків. Зараз. Тут покажу ще новенький асфальтик. Бо тут, як говориться, як ділили дорогу, ділили цього моста розв'язочку, то, соответственно, і дорожку тут поробили. Зараз знов по кольцу ходимо направо, наліво, то щоб в обратну сторону, як на Київ. А ми тут ходимо направо. Машин немає, нема кому вступати. Так що їдемо як по етої. Як по главні. Зараз впремося в ету, як його. В Т-образку. Наліво це, щоб вискочити опять на трасу на Харків. А ми, соответственно, поворачуємо направо. І поїдемо потихоньку, поскакаємо селами. Бачите, то, що вам говорив, ось Т-образочка в нас. Поворачуємо направо. На часах у нас вже почти без 15.09. Ось якраз бачите указатель. Перший кілометр. О, туди переїзд закритий. Видно, буде їхати паровоз. Паровозик тир-тир-тир. Тут, звісно, сюди в нічне время їхати, звісно, стрьомновато. В плані того, що оцими селами, закоулками. Я, чесно говоря, трошки не розумію тих людей, які їдуть там після 12 ночі. Я то якби розумію, з одної сторони, вроді би, як і робота, але в першу чергу це ваша безпечність. Основна частина народу якби віддихає. Бачите, наша полоса трошки веселіє, там права, бачите, як подубита. І в нас трохи. Так, десь би нам. Так, перше село у нас називається Бочки. Щось так, наче як з соляркою воняє. Или хтось впереді поїхав, так воняє. Зараз треба стати, посмотреть.